гра реально була дуже цікавою. Не така, правда, як проти Шахтаря, але рух показав, що може, може. Просто з реалізацією трохи погано, але, в принципі, цілком нормальний матч. Тепер будемо чекати на Динамо в гостях. Львівське дербі завжди має бути насичене голами. А тут? Гра була дуже рівна, але якби рух реалізував свій єдиний момент, то могли б рухатись далі і набирати більше очків. У нас просто емоції шлають, як він сказав, мій друг. У мене голосу взагалі немає, я не можу говорити. Правда? А правда? А нас... Рух найкращий! Так. Ми згідні з тим. Звісно, що очікували, що переможе рух, проте після червоної картки було зрозуміло, що дуже важка буде перемога. Через того один із найкращих результатів це була нічия, втримати рахунок. Відповідно, рух з нею справився на відмінно. Через то дуже дякуємо цій команді, всім серцем за них. Більше того, людина поставила останні 66 гривень на рух, то йому рух має або вернути їх, або щось трошки накинути. Вони більше атакували, вони були агресивніші, але рух на останніх хвилинах створив момент, і то могло закінчуватися колом. Хотів би трошки, щоб рух виграв, але маємо, що маємо.